Кожного дня з понеділка по п'ятницю відповідай на актуальні питання на головних вулицях Миколаєва та почуй голос твого міста. В середу, 13 лютого, Миколаївській міській раді підписали договір про придбання у лізинг 23 автобусів середньої місткості МАЗ. Тож ми вирішили спитати у городян, наскільки вони радіють такій події і завдяки чому це вдалося. Положительно ми будемо облегчення зробити, особливо, наверное, для пенсіонерів. Це хорошо, потрібно, звісно. З корабельного району, от нам би побільше туди автобусів, тролейбусів, трамваїв. Звісно, ну, звісно. Чим більше транспорту громадянського, тим краще буде всім. Пускати в труднодоступні частини міста, то я дуже приветствую, чому ні? Якщо це будуть городські автобуси, то значить вони потрібні, тому що комерційних у нас достатньо. Потрібно, потрібно, тому що маршрутки вон всі розвалені. Красно. Пусть покупають. Будемо їздити на автобусах. Давно пора, поскольку транспорт, наш транспорт Миколаївський, я имею в виду малий транспорт, он не удовлетворяет жителей. Конечно, потрібно. Транспорт, уже ті маршрутки на ходу розвалюються, люди випадають з них, уже старі, все, так що транспорт обов'язково треба. Лучше, конечно, будет, наверное, я думаю. А то есть за счет того, что у нас теперь свой бюджет в городе, и у нас больше денег на то, чтобы это покупать. Я так понимаю. Потому что денег больше стало, потому что не отправляем в Киев, как это раньше делалось. Все, что заработали, что посеяли, сжали, отправили в Киев, а потом просим на коленях, дайте, пожалуйста, денег для Николаева. А теперь что заработали, то и тратим.